пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно. Давайте далі поговоримо з політологом Ігор Рейтерович. З нами на зв'язку. Пане Ігоре, як завжди, радий вітати. Добрий вечір. Ну, давайте спочатку розберемося з позицією Європи. От одразу після рішення Польщі тимчасово припинити імпорт українського продовольства, за такою ланцюговою реакцією почали подібні заборони вводити Угорщина, Словаччина, а зараз над цим розмірковують Болгарія та Румунія. Ну, тобто нам виглядає так, що просто закривають оці сухопутні коридори для експорту наших товарів. На вашу думку, що насправді викликало таку от реакцію? Я думаю, там є два моменти. Про один момент ви вже згадували, коли ми говоримо про Польщу, там дійсно будуть вибори парламентські, і відповідно, оскільки фермери є достатньо впливовою і такою немаленькою, скажімо, частиною електорату, так чи інакше польська влада змушена орієнтуватися на ті заяви, які вони роблять. І я нагадаю, до речі, що міністр сільського господарства Польщі, він вже на початку квітня поплатився своєю посадою, тому що він з цими протестами не зміг впоратися і не зміг унебезпечити взагалі їх організацію, їх проведення. І зрозуміло, що польська влада, вона буде думати про ці вибори, вона не може про них не думати, і вона, звичайно, буде орієнтуватися на свій власний польський електорат. А я ще нагадаю, що фермери в Польщі, вони там всередині 90-х років, коли тільки починалися процеси реформ в Польщі, вони достатньо активну роль в усьому цьому відігравали. І для багатьох польських урядів, ну, десь в страшному сні приходять оті згадування про фермерів, які перекривали дороги, блокували там проїзд, да, і не давали можливості завершувати навіть реформу децентралізації без врахування їхніх інтересів. Оцей фактор тут безумовно зіграв. В свою чергу, польські фермери десь об'єктивно, десь, звичайно, вони накручують ситуацію, вони були занепокоєні тим, що значна частина українського зерна, вона не те, що проходила транзитом через Польщу, вона в Польщі залишалася. І зрозуміло, це призводило до зменшення цін, оскільки воно більш дешеве, що було по ним, тим більше в Польщі, на відміну від інших країн, які тут згадувалися, в них якраз був непоганий врожай, а тепер виходить, що вони цей врожай навіть не можуть до кінця розпродати, а вже скоро треба думати про наступний. Чому? Тому що є більш дешеве зерно, яке, до речі, це важливий дуже момент, тому що дехто намагався спекулювати на цій темі, але вона була розбита заявами, в тому числі представників Європейського Союзу, тому що українське зерно є неякісним. Воно ж проходить певні всі там перевірки, і воно якраз є якісним, але оскільки воно є дешевшим, на нього був достатньо великий попит. Але тут ключове питання, а чому це зерно під час транзиту залишалося, наприклад, на території Польщі? Так от, що цікаво, деякі навіть представники Польщі, прямо і фермери в тому числі, прямо говорять про те, що відповідальність за це несе не Україна, а відповідальність за це несуть компанії, які це зерно купували в Туреччині і потім починали його відправляти далі. Тобто вони там самі про щось таке домовлялися і хотіли таким чином, хитрим чином зайти на польський ринок. І виходить так, що зерно по факту походження є українським, але юридично воно вже не є зерном України, воно не є власністю українських компаній. І тут треба шукати, звідки ростуть ноги, ну, явно за межами України. Добре, що зараз справа, до речі, зрушила з мертвого місця, є там вже і попередня домовленість, я думаю, що процес так чи інакше буде врегульований, але тут треба і прокинутися трошки більш динамічніше почати діяти Європейській комісії, тому що в тій цитаті, які ви наводили, там є продовження, наприклад, ті гроші, які виділили, ну їх явно недостатньо, тому треба підключитися більш активніше, виділити гроші на компенсації фермерам, і відповідно проблема, ну як мінімум в Польщі, Угорщині, Румунії і Болгарії, вона за великим рахунком буде знята, і українське зерно і далі транзитом буде рухатися туди, куди вона повинна рухатися. Тут якраз хотів зупинитися на цьому питанні щодо того, чому українське зерно, воно зупиняється в Польщі. Тому що, якщо дійсно вірити полякам і низці східноєвропейських країн, то нібито от всі ці коридори, вони якраз і зупиняються в кордонах цих східноєвропейських країн, і далі зерно нібито не рухається. Ви вже навели тезу про те, що певні компанії, купляючи зерно в Туреччині, тобто, я так розумію, яке Чорне море могло потрапити все ж таки в Туреччину, далі намагаються під шумок, як то кажуть, зайти на польський ринок. Але чи не вбачаєте ви тут ще й такої проблеми, що далі країни Центральної та Західної Європи,
ну, м'яко кажучи, не зовсім то й раді те зерно до себе приймати, бо, мовляв, нехай от Східна Європа з ним щось робить, нехай через свої порти далі його транспортує, а у нас будуть свої ринки, свої фермери і свої закони. Ну, в принципі, це версія, яку, ну, точно треба розглядати, тому що ми ж розуміємо, що всередині навіть Європейського Союзу є певні проблемні питання. І хоча вони говорять про те, що єдиний ринок, всі діють за єдиними правилами, певні такі, знаєте, про, ну, методи протекціонізму, ну, єдине, що вони, ну, не явні, вони такі неофіційні, але вони, зрозуміло, присутні у країн більшою мірою вже Західної Європи. Тому що Європейський Союз та останнім часом дуже люблять говорити про поділ на стару нову Європу або там стару молоду Європу. І от виглядає так, що молода Європа, яку очолює, до речі, Польща, це важливий дуже момент, вона більш активно починає вимагати не те, що там преференції, а в першу чергу рівного ставлення до себе, ну, що може не подобатися деяким країнам старої Європи, які економічно навіть вже починають Польщі програвати. Тобто вони займають, знаєте, таку дуже помірковану бюрократичну позицію, а тут приходять, ну, такі активні представники того ж Європейського Союзу, але які мислять трошки по-іншому, швидше мислять, да, вони більш глобально мислять, і вони кажуть, та у вас якісь старі оці застарілі правила, давайте їх міняти і розвиватися, рухатися далі. Тому якась внутрішня конкуренція, вона безумовно може бути присутня, єдине, що, ну, давайте відверто, вона навряд чи буде офіційно визнана на рівні Європейського Союзу, їм простіше буде шукати винних там в Туреччині, в Україні, тому що, розумієте, зараз все так складається, що Україна певною мірою стала жертвою, певною мірою. Тут це не знімає відповідальності певною мірою, в тому числі там з нашого, наприклад, профільного міністерства. Оскільки про ці історії з зерном мова йшла мінімум, ну, ну, місяць, це точно. Да? І там візит Зеленського в Польщу, він вже йшов на фоні от можливих протестів, які фермери там грозилися, що вони ініціюють, да, під час приїзду українського президента, тому що вони готові бути солідарними з Україною, вони про це і казали. Але вони навіть гасло обрали, що не карайте нас за цю солідарність. Виходить так, що ми Україну підтримуємо, а ми ще від цього страждаємо. Тому тут Україна більшою мірою виявилася жертвою певних там обставин, ну і якоїсь, знаєте, внутрішньої гри, причому ще раз підкреслюю, що ноги цієї гри, вони не тільки ростуть безпосередньо з Європейського Союзу. Їх треба шукати там і в інших країнах, які беруть ту чи іншу участь в цій зерновій угоді. Ну, там компанії-постачальники, які знаходяться, вони можуть навіть не завозити морем зерно до Туреччини, але вони викуповують якесь зерно безпосередньо, яке йде з України. А далі вони під шумок дійсно намагаються от завоювати ці ринки, ну, тому що є якісне зерно, якісний продукт український. І зрозуміло, що оскільки менша є ціна, ну, цим вони намагаються якимось чином зіграти, зіграти собі на користь. От всі ці речі треба обговорювати, тому що от такі схеми, від яких ми страждаємо, поляки страждають, інші країни страждають, вони не будуть мати шансів на реалізацію, якщо розмови про це будуть іти публічно. Делегації зустрілися, обговорили, вказали на ті проблеми, які є, проблеми вирішили. Ну і, звичайно, я ще раз наголошую на тому, що в цілому Європейській комісії, іншим органам, які відповідають за подібні процеси, їм треба бути трошки більш активнішими. Тобто не просто спостерігати і не забувати, що в них є важлива регулююча, контролююча якась там функція. Ну і в тому числі виділяти додаткові кошти на підтримку сільського господарства тих країн, які беруть активну участь в транзиті українського зерна. По факту, ну, від цього ж виграють все. Виграють всі. Виграє Європейський Союз, виграє Організація Об'єднаних Націй. Ну, а так складається, що Україна від цього виграє десь на третьому місці. Тобто ми навіть не є ключовими бенефіціарами від того, що на сьогоднішній день відбувається з нашим зерном. Знаєте, хотів ще зупинитися на протестах фермерів. Сьогодні вже почув таку тезу, що, мовляв, росіяни, розуміючи, наскільки фермери впливова сила у Польщі, розуміючи, що попереду будуть вибори, могли, як то кажуть, повпливати на цих фермерів, можливо, десь там когось підкупити, не знаю, як якось вплинути на них, аби ці протести виглядали дійсно більш радикальними, ну, тому що, як каже от посол Польщі в ЄС, що, мовляв, вони перекривали дороги, знову те, про що ви згадували, залізницю зупиняли і так далі, і от він каже, ми були на межі вже ескалації, тому були вимушені йти на такі кроки. Чи допускаєте ви, що частково за цими протестами фермерів можуть дійсно стояти якісь проросійські сили? Чому так питаю? Тому що паралельно Росія блокує зараз перевірку судів в Чорному морі.
Знаєте, мені здається, тут більше збіг обставин. Тобто росіяни просто бачать певну ситуацію, вони, звичайно, намагаються її інформаційно якось використовувати. Тональність і взагалі кількість подібних повідомлень, вона в тих засобах масової інформації, різних там пабліках, телеграм-каналах, які координуються Російською Федерацією, ну, вона зросла. Зросла достатньо суттєво, але ну, вони намагалися цього створити, знаєте, якусь там глобальну проблему, але виходило в них навіть інформаційно не дуже добре. Ну, я міг би там уявити, що вони могли спробувати якось вплинути на якихось там відверто, якісь відверто маргінальні кола, якщо вони були б там в Польщі, в тому числі в фермерському господарстві, але тут треба розуміти, що польські фермери, ну це ну, не бідні люди, це явно не маргінальні якісь там кола, які чудово знають, що таке Росія, знають ціну взагалі Російській Федерації, і вони з Російською Федерацією не мають ніяких інтересів, знаєте, спільних. Тому я не думаю, що там якийсь прямий підкуп, тим більше на фоні всіх тих серйозних розслідувань, які ну, проводять, наприклад, польські правоохоронні органи, коли вони шукають там якихось там шпигунів чи людей, які передавали якусь інформацію Російської Федерації. Я думаю, що тут більшою мірою просто співпало з одного боку історія, яку розганяє Російська Федерація щодо транзиту наших суден, які перевозять зерно, там Росія прямо задіяна, і зрозуміло, що вона цю тему максимально розкручує. А те, що трапилося в Європі, як збіг певних обставин, ну, для росіян стало, я не скажу, що там приємним бонусом, але зрозуміло, що ну, ця історія для них трошки там позитивна, в тому плані, що вони сподіваються, що вона якось в перспективі може вбити серйозний клин між Україною і нашими там західними партнерами і союзниками. Але я насправді думаю, що в них нічого не вийде, тому що враховуючи той рівень взаємовідносин і дипломатичних, і політичних, і особистісних, це дуже важливий момент, який є між Україною і Польщею, ну, це зробити буде дуже складно. З іншого боку, я ще раз повторюся, нам жодним чином не можна спочивати, як то кажуть, на лаврах. Оскільки вибори в Польщі зараз будуть ставати вагомим фактором, який буде впливати на наші взаємовідносини. От зараз ми маємо проблему з зерном, не дай Бог, будемо мати ще якісь проблеми, ну це буде, якісь там певні політичні сили це можуть використовувати. Наприклад, з нашими там, ну, тимчасовими біженцями, які перебувають на території Польщі. Росія просто за це буде хапатися інформаційно і намагатися якимось чином розігнати. Тому от є зараз проблема з транзитом, її треба максимально швидко, оперативно, ефективно і публічно вирішити. Ну і надалі не дозволяти, щоб ці питання доходили от до того, про що казали польські міністри, вже і дороги там перекривали і так далі, ну, бо це насправді буде не дуже гарною історією. Але є тут, знаєте, ще один момент. Давайте все ж таки не будемо забувати, що ти ж поляки, вони люди розумні. І вони навіть цю внутрішню історію можуть використовувати для того, щоб більш активніше і ефективніше просувати свої інтереси на рівні Європейського Союзу. Ви нам виділили 30 мільйонів, ну це не серйозно, давайте поторгуємося, отримаємо там від Єврокомісії 90 чи там ще скільки-то мільйонів, і от тоді вже будемо говорити про щось інше. Тобто кожен тут захищає свій національний інтерес, це нормальна абсолютна історія. Ну єдине, що ну хотілося б так, що ці інтереси захищалася не за рахунок України. Бо зараз виглядає так, що ми певною мірою стали, я ж кажу, от жертвою різних отаких от збігів обставин, але ну, до цього давно йшло, і треба було розуміти, що рано чи пізно воно повинно було сполохнути в цьому плані. Пане Ігоре, ви сказали, що ця ситуація, цей, можливо, збіг обставин, дуже сильно ну, сподобається Москві, тому що вона дійсно прагнула би вбити цей, як ви кажете, клин між нами та нашими союзниками. А я би тут трохи з іншого боку зайшов до цього питання, тому що Росія паралельно так, маємо ці проблеми в Європі. Паралельно Росія блокує перевірку суден біля Босфору. Насправді ми вже проходили таке, це вже не в перший раз, коли Росія таке робить. І вимоги у неї постійно одні й ті самі. Вона дуже хоче зняти з себе частину санкцій, причому дуже часто не пов'язаних абсолютно з експортом продовольства. От, на вашу думку, чи є ризик того, що в цій ситуації, коли Чорне море блокується, коли в Європі так само є тимчасова заборона на транзит українського зерна, до Росії а будуть вимушені дослухатися і дійсно зняти з неї там якусь частину санкцій, аби лише розблокувати Чорне море знову? Ну,
знаєте, це найгірший сценарій. От станом на сьогодні передумов поки що для цього немає, тому що є певний запас міцності. Ну і давайте не будемо забувати, що багато що буде залежати від результатів виборів, які будуть в Туреччині. Це ж важливий дуже момент. Хоча мені здається, що незалежно від того, хто там переможе, Ердоган чи його конкурент, для Росії ну не буде ситуації він-він. Да? Вони в будь-якому випадку не отримують того, хто там піде їм на якісь там поступки. Тому що Ердогана будуть тоді розв'язані руки, якщо він переможе, і він почне, ну я думаю, більш говорити жорсткіше, в тому числі з Російською Федерацією, тому що Туреччині ця угода вигідна економічна. От ми навіть коли про Польщу згадували, починали, да, самі поляки кажуть, що в них є певні там підозри і, ну, і певні факти, які говорять про те, що з Туреччини ці речі координуються. Турки таким чином продовжують заробляти, але вже за рахунок не тільки українських національних інтересів, а за рахунок там польських і взагалі загальноєвропейських. Тому Ердогану це буде вигідно, опозиції навпаки, якщо вони переможуть, їм треба буде показати партнерам і союзникам по НАТО, що вони будуть з Росією говорити з позиції сили. І вони не гірше за Ердогана, який там жорстко відстоював національні інтереси. Тому я не думаю, що станом от на сьогодні у Росії є якісь можливості реально домогтися серйозного там зняття санкцій і так далі. Але ситуація, звичайно, почне, ну, не знаю, погіршуватися, не погіршуватися, але досягати певного піку ближче до початку нової хвилі цього транзиту, коли, ну, знов там буде літо, буде врожай, і знову почнуть виникати проблеми, в тому числі в африканських країнах. Отут Росія зможе спробувати зіграти в цю гру, ну, в тому сенсі, щоб продовжити блокування і вибити собі якісь додаткові преференції. Але є нюанс, і цей нюанс дуже важливий насправді, тому що ключовий фактор, який вплине позитивно чи негативно, ми поки не знаємо, але всі віримо і сподіваємося, що позитивно. От на всю цю історію він в руках Збройних сил України. Якщо до цього часу зміниться ситуація на фронті, кардинально не на користь Російської Федерації, повірте, в них їм буде не до зернової угоди, та й вони не будуть мати вже такої можливості впливати і контролювати всю акваторію Чорного моря, щоб просто завадити нам це зерно вивозити вже навіть без цієї угоди, яка була укладена в минулому році. Я наостанок ще хочу запитати. Я пам'ятаю минулого разу, коли Росія погрожувала вийти з зернової угоди, навіть казала, що вона тимчасово виходить. А тоді Туреччина сказала, ну і добре, і ця угода продовжила працювати, бо вона ж підписана з одного боку між Україною, Туреччиною та ООН, і з іншого боку з Росією, Туреччиною та ООН. І, мовляв, є половина, одна сторона цього договору, тому працює. Зараз Туреччина може повторити рівно той самий трюк, чи зараз не ті умови? Якщо Росія от заблокує повністю, тобто не так, як, знаєте, вона зараз ще ж не повне блокування, вони просто затягують, вони створюють оці штучні черги, але ж зерно іде. Туреччина свій, давайте так назвемо це, відсоток на цьому на сьогоднішній день отримає. Якщо Росія повністю скаже про те, що ми там все блокуємо, я переконаний, ну майже там, не знаю, на 90% що буде точно така ж заява з боку Туреччини, публічна і не публічна, яка буде, ну, дуже негативна до Росії. Чому? Тому що на сьогоднішній день це питання є принциповим для Ердогана, наприклад. А? От подивіться навіть, на чому він базує свою кампанію передвиборчу. Батько нації, захисник національних інтересів і так далі. А на фоні ще того, що Туреччині треба відновлюватися після жахливого землетрусу, їм кожна копійка, а там не копійка, там мова йде про мільйони, яка заходить в тому числі від реалізації цієї угоди, для них вона необхідна. Тому я думаю, що Росія, ну, як мінімум до виборів, вона побоїться повністю зупинити свою участь в цій угоді. І вони, до речі, так і казали, 60 днів, а далі будемо дивитися. А отже, після виборів, ну, можливо, якісь там зміни будуть відбуватися, але все буде залежати від результатів і від того, наскільки легітимний буде новообраний лідер Туреччини, наскільки він там здобуде голосів. Я думаю, що в будь-якому випадку він буде з Росією говорити і надалі з позиції сили. А у Росії немає інших аргументів, щоб якось цю угоду зупинити, ну, і спробувати знову пошантажувати весь світ. Пане Ігоре, я вам дякую за цю розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру. Дякую. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Ігор Рейтерович.